Біфрен. Спокій за ясної голови. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Доброї ночі. Ввечері російська армія обстріляла Київський район Харкова. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За попередньою інформацією, минулося без руйнувань помешкань. Від обстрілу зайнялися одноповерхові споруди поруч із будинками. А от у Куп'янську під час ворожого обстрілу сьогодні поранені 5 людей. Зокрема, 13-річний хлопець. Дитина у тяжкому стані, має вибухову травму, скалкові поранення голови, грудної клітини та живота. Окрім того, росіяни обстріляли Печеніську дамбу на Харківщині. Зруйновано ж верхній шлюз. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Минулося без постраждалих. В Офісі президента запевнили, дамбу полагодять. Ворог продовжує бити по критичній інфраструктурі Харківщини, намагаючись влаштувати в області техногенну катастрофу. Ще одне місце катування людей викрили правоохоронці у деокупованому Куп'янську на Харківщині. Про це повідомили у тамтешній прокуратурі. Російські військові обладнали катівні у місцевому відділку поліції і знущалися з людей у напівпідвальному приміщенні. За даними правоохоронців, у камері, розрахованій на 4 осіб, окупанти тримали понад 20 люду. Потерпілі розповідають, через тисню спати доводилося по черзі. А у звільненому Ізюмі гуманітарне становище і досі залишається критичним, попри те, що всі ці дні до міста їдуть гуманітарні конвої звідусіль. Волонтери та міжнародні організації завозять до райцентру провіант, ліки, засоби гігієни, теплі речі. Біля кожного волонтерського буса або вантажівки за лічені хвилини утворюються великі черги. Люди розповідають, що стоять цілий день, аби отримати хліб. Нерідко у таких стихійних чергах стаються бійки та конфлікти. Цей чоловік, який приїхав по гуманітарку на розтрощеній автівці без жодного вікна, розповідає. Колись тікав із Сухумі, тепер, маючи вже багато років будинок в Ізюмі, лишився без всього. Оселю розбило обстрілами, авто потрощило скалками після ракетного удару, коли він намагався евакуюватися із Ізюма до Святогірська. Як таких магазинів нет. Ну, спасибо, волонтерів дуже много. От я говорю, і зараз, ну, скажімо так, утро починається з того, що треба біжати. То в одній очереді постоять, то в другій, десь щось може, ну, останеться, або щось. А так... Ви зараз по хліб приїхали. Нам сказали, що наверху хліб, машина поїхала, от і навіть приїхали. Ребята, ну їй Бог. Це супи, крупи, средства гігієни, консерви. Є велика потреба в сірниках, ліхтариках, тому що місто знаходиться без світу, без тепла, без води, і це майже гуманітарна катастрофа. Одна людина загинула, двоє поранені. Надвечір росіяни обстріляли Нікопольський район. Влучили по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. За кілька годин до цього зруйнували інфраструктурний об'єкт та сільгосппідприємство у Синельниківському районі Дніпропетровщини. А минулої ночі зі ствольної артилерії вгатили по житлових кварталах у Нікопольському та Криворізькому районах. По Нікополю вдарили двічі, туди прилетіло 30 російських снарядів. В одну із багатоповерхівок влучило одразу кілька з них. Помешкання нікопольців зазнали значних руйнувань. У місті пошкоджені більш ніж 20 багатоповерхівок та приватних осель, автівки, газогони та лінії електропередач. Ворожі снаряди поцілили і в місцевий хлібокомбінат, в садочок, бібліотеку та кілька магазинів. Постраждав місцевий житель. У Нікополі поранено чоловіка, 56 років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. Одразу 5 ракетних ударів завдали окупанти сьогодні по Запоріжжю. 2 ракети вибухнули в селищі Комишуваха, що за кількадесят кілометрів від обласного центру. Одна з них припускає, що С-300 влучила у склад з готовою продукцією тамтешньої картонної фабрики, розгативши та випаливши все вщент. Сторож, що перебував на території підприємства, не постраждав лише дивом. Очільник громади каже, окупанти позбавили людей єдиного працюючого підприємства. Це останнє підприємство, яке у нас залишилось, було неушкодженим, де працювали люди, сплачувались податки. Воно зруйновано на сьогоднішній день. І тепер проблема у нас з бюджетом ще більша стала.
Інші ракети прилетіли на городи місцевих мешканців посеред житлового кварталу. На щастя, минулося без жертв. Та люди нині підраховують збитки через побиті ударною хвилею дахи та вікна у кількох приватних будинках. Їх щодня криє ворожа авіація та артилерія, а вони мають сили посміхатися і ані трохи не втомилися від своєї тяжкої праці. Вояки, що боронять запорізький напрямок, вперто окопуються та вдосконалюють трофейну зброю. А новину щодо загальної мобілізації в Росії сприймають як буденність. Бо, кажуть, на відміну від чужинців, принаймні знають, за що б'ються. Кулемет Калашникова танковий. Це доброволець Руслан, що боронить рідне Запоріжжя та його трофейний малюк. Кулемет, каже вояк, вони зняли з ворожого БМП, що утонув у річці, коли намагався утекти. БМП 300 ставка, ось з річки витягнули, утопили ці кацапи. І ось спільно з командиром витягнули і зняли його оттуда. А потім слюсар 6-го розряду взявся його підлаштовувати, так би мовити, під окопний формат. Станіну командир дав добро, в Запоріжжя поїхали з алюмінія з уголків зробили. Ну, він зараз став намного легше. Так. Нині малюк кришить своїх колишніх власників, що звідси за кілька кілометрів, їхніми ж набоями. І не одну тисячу випустили. Так, да, це 5 тисяч набоїв, ми якраз тисячі БМП витащили, і вже вони вже протягнуто влітіли. Щоправда, і росіяни в боргу не лишаються, гатять з землі та неба. Останні півтора місяця враг делает все, чтобы нас подавить психологически. Если раньше мы видели чуть реже авиацию, вертолеты, самолеты, то сейчас они применяют это вооружение каждый день. Це усміхнений здорувань тутешній командир пан Микола, фаховий металург та доброволець. Каже, утоми від війни та окопного буття в хлопців ані трохи. Я не знаю, откуда мої побратими, і беремо ці сили. Щоправда, сам одразу пояснює, у чому секрет стійкості. Моя сім'я тут, в Україні. І я борюсь. І дружині принагідно передає фронтовий привіт. Анечка, большой привіт. Ти самая-самая лучша. Микола каже, новина про мобілізацію в Росії нікого з хлопців не спантеличила. Мовляв, тут же усі удосталь нанюхалися пороху. Контрактну армію вони потеряли, її перемололи. Потім нас пугали Северною Кореєю, сирійцями. Нас регулярно пугають. Но у них нет того, что есть у нас. У нас есть своя земля, на которой мы стоим. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. 10 ворожих мін прилетіли у житлові будинки мирних жителів прикордонного села Волфине на Сумщині. На щастя, минулося без загиблих та поранених. У населеному пункті залишилася 21 людина. Про обстріл з боку окупантів повідомив керівник тамтешньої військової адміністрації Дмитро Живицький. Внаслідок ворожого вогню пошкоджені 4 оселі. Один будинок вигорів вщент. Його господар, літній дідусь, помер 2 тижні тому, бо не витримав постійних обстрілів. Точні збитки від руйнувань у селі Волфине наразі уточнюють. А так, з боку загарбників на Сумщині сьогодні зазнало і селище Юнаківка. Це в той момент, що я біля погреба була, погріб заховалася, погрібі не було. Це мене не знав, що зі мною було. В погрібі сиділи, трусились, не знали, що Бога молили, щоб нічого, щоб все нормально пройшло. А тоді сусід подзвонив, що йдіть козу свою заберіть, а нашу козу вбили. О, там припнута, де якраз яма була, де вибухнуло там, і нашої кози нема. Ну, це таке страшне перший раз у нас було. Українські війська за добу успішно відбили атаки ворога в районі Куп'янська, що на Харківщині, та 4 населених пунктів на Донеччині. За даними нашого генштабу, українською авіацією, артилерією та ракетними військами завдано ударів по більше як 50 ворожих позиціях. Серед них – пункти управління різного рівня, зосередження живої сили і техніки противника, об'єкти ППО, склади боєприпасів та понтонні переправи окупантів. Він не знав, що нас тут залишилося 10. Так, військовик з так званої ЛДНР описує своїй співрозмовниці обізнаність командування щодо ситуації на фронті. І цю розмову перехопило головне управління нашої розвідки. Сьогодні я дзвонила. Він дозвонився до цього комбата, для місцевого. Він навіть не знає, що вони ранені, що їх, коротше, нету на позиції. Він говорить, що вони поміняти нікім. Что-то там типа 30 человек осталось в этом энергодаре. В общем, этот энергодар я так и не поняла ничего. Днепрорудно может упасть. А он не знал, что у нас вообще тут 10 человек осталось, 20? Ну, наверное, не знаю. И что он рассказывал еще? Ничего. Сказал, будет съебываться.
Куда? В Россию? Ну, я так поняла, что да. Я знаю, что весной пересечь границу стоило 100 тысяч. Мобілізація і псевдореферендуми. Напередодні в Росії заявили про проведення голосування щодо включення тимчасово окупованих українських територій до складу РФ. А вже сьогодні Путін оголосив про часткову мобілізацію. І це третя мобілізація в історії Росії. Раніше залучення до війська відбувалося під час Першої та Другої світової. Запорізька, Донецька, Луганська і Херсонська. Саме на тимчасово окупованих територіях цих областей вже від п'ятниці агресори проводитимуть псевдореферендуми на включення їх до території РФ. Про це ще вчора почергово оголосили місцеві гауляйтери, а одразу за ними – пропагандисти. В Запорожье во время референдума будет сделан поадресный обход граждан. По жителям пройдут бригады в составе из членов Центра избиркома и сотрудников полиции, которые будут предлагать им проголосовать. Напередодні окупанти також оприлюднили результати псевдоопитування, за яким серед усіх окупованих областей найменше включення до складу Росії підтримують жителі Херсонської. І все одно цей показник становить 80%. Вважайте, що результат вже є. Реально ж ніхто нікуди ходити не буде. Тому ми точно не про реальні результати, ми точно не про реальний настрій населення. Сьогодні цілий день ми спілкуємося з нашими мешканцями саме з цього приводу. І ми бачимо, що жодна людина з тієї, з ким ми спілкуємося, не збирається йти на референдум. Ситуація з юридичної точки зору виглядає так. Проведення референдумів, так званих референдумів, фейкових референдумів на окупованих територіях, це порушення міжнародного гуманітарного права. Це міжнародний злочин. А вже сьогодні вранці Путін оголосив про часткову мобілізацію. За офіційними даними, втрат у Росії в цій війні трохи менше 6 тисяч. Тому доволі логічно, за задумом агресора, мобілізувати 300 тисяч осіб. Таку цифру назвав Шойгу. В офіційному ж наказі вона засекречена. На полі бою їм нема чого показати. Вони не те, що не просуваються, а відступають. Саме тому ось це нагадує таке барахтання, ось ці рішення щодо референдуму, щодо мобілізації, аби просто щось робити. Тому що це ну, не вплине якось якісно на їхнє становище на полі бою. При цьому до війська заганятимуть і жителів окупованих територій. Готувалися до мобілізації давно, каже мер Мелітополя Іван Федоров. Вони збирали дані анкетні про чоловіків ще 2 місяці тому. Коли вони починали збирати наших дітей до школи, навіть вони збирали анкетні дані чоловіків, навіть якщо діти живуть без батька вже останні декілька років. Чоловіків в Луганську та Донецьку вже майже не залишилось. Таку саму ситуацію вони хочуть зробити і на території Запорізької, Херсонської областей. Поки мешканці окупованих територій масово намагаються виїжджати, з 1 жовтня і так нелегку для них процедуру ускладнять ще більше. На виїзд буде потрібен дозвіл від псевдовлади і запрошення від благонадійної людини з території України. Мобілізовані на фронті можуть з'явитися вже за місяць, каже Ігор Чернєв. Утім, ситуацію на фронті це не дуже змінить, бо усіх їх треба ще добре підготувати та озброїти. Дуже сумніваюся, що це буде якісне тренування, тому що і нема кому там тренувати. Всі так звані елітні частини і війська Російської Федерації були розбиті ще в перші місяці і вже поховані в українській землі. Якесь тренування там буде, яке злагодження, мабуть, що буде, а ось питання, як їх і чим їх озброїти, це дуже велике відкрите питання. Поки у Росії через прийдешню мобілізацію починають посилено охороняти військомати, аби уникнути так званих провокацій. А міністр оборони України Олексій Резніков поставку нового гарматного м'яса на фронт коментує лаконічно. Автозавод «Москвич» планує випускати 300 тисяч автомобілів на рік. Кремль. Виклик прийнято. Буде мобілізовано 300 тисяч резервістів. Російські солдати гинуть на війні проти України. Їхні родичі отримують нагороду «Автомобіль». Наталія Нечай, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини». Жодні заяви військово-політичного керівництва країни-агресора не вплинуть на нашу готовність боротися за свою свободу. Так прокоментував оголошення мобілізації в Росії Валерій Залужний. Головнокомандувач Збройних сил України нагадав, нас не злякала широкомасштабна агресія. Ба більше, ми навпаки об'єдналися та гідно зустріли ворога.
Збройні сили України 8 років і 7 місяців стримують збройну агресію РФ проти нашої держави. Повномасштабний наступ противника не злякав нас. Сотні тисяч чоловіків та жінок захищають рідну землю, власні домівки, своїх дітей і майбутнє України. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацію. В окупованому Новоайдарі чули вибухи. Про це повідомив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Прилетіло на базу російських військових. Про бавовну повідомляють і в окупованому Севастополі у тамтешніх телеграм-каналах. Рвонуло начебто у районі Козачої бухти. Офіційні джерела поки ситуацію не коментують. Також вибухи пролунали і на Херсонщині у районі залізничного Антонівського мосту. За інформацією від місцевих мешканців, прилетіло у техніку окупантів. ICTV збирає гроші для українських саперів, які вже півроку невтомно розміновують звільнення міста і села. Цьогоріч телеканалу 30 років. Усі зусилля ми скеровуємо на перемогу. Її частина – це і розмінування наших територій, бо російське залізяття вбиває українців. Від ворожих мін вже постраждали понад 150 людей. Саперів нині бракує, терміново навчають нових. Але їх усіх треба забезпечити міношукачами, спеціальними щупами і навіть дронами. Спільно з фондом «Соломінські котики» ICTV оголосив великий розіграш подарунків. Усі виручені гроші підуть на обладнання рятувальникам. Долучитися можна за QR-кодом, який буде на екрані. Слідом за збройними силами, які звільняють нашу землю від ворога, першими в деокуповані міста та села заходять українські сапери. Потікаючи, росіяни цинічно нашпиговують мінами вулиці, будинки. Мінують дитячі іграшки, телефони, будь-який дріб'язок, аби лише вразити більше мирного населення. Від таких російських пасток вже постраждало понад 150 українців. 39 людей загинуло, підірвалися і 13 дітей, 4 врятувати не вдалося. Дитяче ліжко повністю було заміноване, таке, ще пастка така на дитину. Не граната, а от іменно був пластична речовина на батарейку, на розмикання зроблено так взагалі, ну, подло так. Специфічно. І такі російські сюрпризи Роман знаходить на Київщині вже 5-й місяць. Область почали розміновувати ще у квітні, але й досі натрапляють на російське залізяча. І добре, якщо першими вибухівку знайдуть сапери, а не цивільні. Сьогодні ми знайшли дві цікаві знахідки. Міну противотанкову з сюрпризом, гранатою F1 і просто замінгований м'ячик, хоча б. Перший раз я бачу таке на своєму досвіді. Російськими мінами та снарядами уражена майже половина території України. Це 10 років розмінувань. Зараз невтомно працюють 160 команд саперів. Підготували майже 2000 фахівців, які можуть виявляти небезпечні предмети. У різних центрах навчають ще саперів. І усіх треба забезпечити металошукачами, саперними сумками, щупами. Допомагають із цим «Солом'янські котики». Це київський благодійний фонд. На все необхідне для саперів вони вже витратили 10 мільйонів гривень. Нещодавно передали 40 металошукачів, але потрібно ще. Плюс ми ці металошукачі передаємо якраз в центри, і вони на них навчаються, і зразу потім йдуть розміновувати вже на тому, на чому вчилися. Розмінування – це безпека кожного з нас, тож телеканал ICTV оголосив благодійний розіграш подарунків, аби зібрати гроші на необхідне обладнання для саперів. Зірки каналу та відомі українці підготували спеціальні призи, які виграти може кожен охочий. Варто внести благодійний внесок у 100 гривень. Причому поборотися можна за пляшку вина від міністра оборони Олексія Резнікова, за марки «Руський воєнний корабль» з автографом актора та ведучого шоу «Хто хоче стати мільйонером» Станіслава Боклана, за квитки на дизель-шоу або за особисту зустріч і похід у музей з ведучою фактів Оленою Фроляк. Який настав час, що не буде так, що сьогодні ми допомагаємо армії, завтра ми допомагаємо відбудові, післязавтра волонтерам, а післязавтра будемо допомагати розміновувати нашу країну. Ви розумієте, настав такий час, що потрібно все робити паралельно. Треба думати про те, що настане мир, він однозначно настане, і нам захочеться піти в ліс, нам захочеться піти кудись далі, ніж іде там траса чи якась дорога, а це все буде заміноване. І там так само можуть загинути люди. Усі деталі розіграшу є на платформі «Добро.ua». А триватиме він до понеділка, 26 вересня. І в цей же день ICTV визначить переможців. Їх імена оприлюднять у соцмережах телеканалу та на Добро.ua. Наталя Кулик, «Факти ICTV», єдині новини.
І на сам кінець про футбол. У ці хвилини триває другий тайм футбольного матчу Ліги Націй УЄФА Шотландія-Україна. І поки рахунок 1-0 не на нашу користь, ми, на жаль, пропустили. Подивитися цю гру можна на каналі СІТВ в рамках марафону «Єдині новини». А ще сьогодні ми чекаємо на дуже важливу новину із Офісу Президента України. Тож стежте за нашими наступними випусками. А на цьому це все, але марафон «Єдині новини» триває.